Зовнішнє незалежне оцінювання цьогоріч стартує раніше, 24 квітня. Це пов'язано з тим, що одночасно абітурієнти складатимуть державну підсумкову атестацію. Відтак, зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури є обов'язковим для всіх 11-класників. Цього року у зовнішньому незалежному оцінюванні є ряд нововведень. Зокрема, тестування з української мови та літератури вперше поєднують з державною підсумковою атестацією. Крім того, іспит буде дворівневим. Якщо при вступі до вищого навчального закладу предмет є непрофільним, то достатньо скласти базовий рівень. Розпочинається вступна кампанія і 24 квітня цього року буде у нас відбуватиметься зовнішнє незалежне оцінювання з української мови і літератури. Воно для всіх 11-класників ще буде як державна підсумкова атестація і одночасно як вступні іспити у вищі навчальні заклади. Ну, для тих, хто зареєструвався лише як для вступника у вузи, то, звичайно, що 24 квітня буде зовнішнє незалежне оцінювання для тих, хто вступає у вищі навчальні заклади. В нас йде підготовка до тестування з української мови і літератури. Вже створені пункти тестування, їх в області буде 29. Ми проводимо тестування у кожному районному центрі. Тестування з української мови та літератури складатиме понад 7 тисяч абітурієнтів з Тернопільщини. Запрошення на іспит цього року не надсилатимуть поштою. Його необхідно роздрукувати з персональної сторінки абітурієнта. В цьому році Український центр оцінювання якості освіти відмовляється від паперової форми запрошення. Вона дорога, як виявилося в цьому році, і тому на домашню адресу такі запрошення не будуть надходити. Для отримання запрошення потрібно зайти на свою персональну сторінку на сайті Українського центру оцінювання якості освіти за номером та пін-кодом сертифіката. Для того, щоб знати свій пункт тестування з української мови і літератури, то вже він розміщений на кожній персональній сторінці. Потрібно зайти, роздрукувати і разом із іншими документами прийти у пункт тестування. Роботи абітурієнтів з Тернопільщини перевірятимуть вчителі з інших областей. Результати будуть відомі через кілька днів.